Я являюся головою спілки учасників АТО Межидівської територіальної громади. Сьогодні ми приїхали в Хмельницький, тому що ми маємо законне право отримати землю по закону. Але чомусь на рівні області це питання не вирішується. Голова селищної ради нас підтримує, говорить, що хоче в цьому допомогти, але, на жаль, не дається зробити. Тому спілка сьогодні піднімається на, можна сказати, не тільки ми, і нам готові допомогти партнери з Сіняви, Волочиці і так далі. Тобто всі спілки нашої області готові приїхати і відстоювати це питання, бо це питання наболіше не тільки у нас, а й всіх учасників АТО і по всій Україні, тому що земля – це завжди власний шматочок для наших чиновників. І ми просто своє не відмовляємося. А як вас звати? Мене звати Віталій. А прізвище? Блонський Віталій Васильович. Полонський? Блонський. Віталій, просто тільки що звітував цей начальник земельного, казав, на 90% виконали, надали землю для тим, хто звернувся, там чи документи оформлюють. Але ви кажете, є проблема, так? Ми так зрозуміли, якщо на 90% цих 10% виходить Меджибіж зі всієї області, то треба виконати все на 100%. І ви знаєте, що в нас 100 приблизно хлопців, учасників в громаді, звернулися лише 20. Так, останні прийдуть, люди мобілізовані, і вони також підключаться, вони ще заяви не писали. Земля, я знаю, є, там в районі 250 гектарів. Я щойно перевіряю інформацію з компетентними людьми, тобто вона не використовується, податки не платяться, незаконним шляхом вона приватизована. Зараз дізнаємося, хто це за цим стоїть. Якщо буде потрібно, до суду звернемося. Тобто я спочатку зараз збираю матеріали, бо на слово ніхто не вірить. Зараз я пішов своїми товаришами зустрітися. В принципі, на сьогодні я вже трішки ми попрацювали. Завтра я приїду в Хмельницький. Тобто потрібно там мені людей, експертів, які будуть перевіряти ці ділянки, щоб це доказати. От, люди погодились допомогти. От, сьогодні я приємно вражений, що коли я пішов в адміністрацію, хотів поспілкуватися з головою Держкадастру, вийшло так, що зустрів інших людей, вони охотно пішли на співпрацю, якби не ці люди, тому що тут радник там, губернатора і так далі, тобто я всіх прізвищ не пам'ятаю. Допомога відчувається, тому що ми просто ми своє не відпустимо просто напрямку. То що вам в геокадастрі сказали? Дадуть землю? Нам, по-перше, нічого не сказали, бо ми не зостали там. Ми безпосередньо хочемо поспілкуватися з начальником або заступником. Ні одного, ні другого не було. Ми сьогодні приїхали, щоб поспілкуватися з ними. І вже так і зустріли інших людей, і до нас вийшли, до нас прислухались. Ми не прийшли страйкувати, ми просто прийшли, у нас така маленька часточка нас прийшла сьогодні. Просто нормально поспілкуватися, що ми є, і щоб за нас не забували. Бо вже починаємо забувати, я це відчуваю. Я зараз військовослужбовець, служу далі в армії. Взяв відпустку, щоб вирішити ці питання, бо на вихідні нікого не, в будь-якому випадку не знайдеш.